Цікаво про Європу. У Кіровограді працівники бібліотеки для юнацтва влаштували для містян вуличну акцію «Бібліостоп Європою». На Дворцовій вулиці організатори створили кілька майданчиків з майстер-класами та іграми, що притаманні європейським країнам. Кожен бажаючий міг долучитися до будь-якої локації та на практиці поповнити свої знання про європейські традиції. Тож, чим розважали працівники читальні, бачила наша Яна Семенюк. Бібліостоп Європи проходить в обласному центрі вже другий рік поспіль. Цьогоріч організатори вирішили зацікавити кіровоградців серед іншого майстер-класами різних видів робіт, що мають відношення до Європи. Один з них присвячений давньогрецькій техніці малювання праскою під назвою енкаустика. Начинали ікони писати, розтоплювали воск, і, звісно, тоді утюгів не було, як ви розумієте. Топили воск і наносили спеціальними інструментами, паличками на дерев'яну основу. Поки одні вчаться малювати за допомогою праски, інші поряд власноруч створюють магніти. На них європейська символіка. Наприклад, дівчатка, я звернула увагу, вибрали зірочки, тобто Європейський Союз. І акцент, ви бачите, вони вибрали на саме тризубові нашому. Тобто це говорить про їхній, мабуть, патріотизм. Для інтелектуалів, що немало знають про культуру і історію Старого світу, підготували вікторину пазл. Питання задаються все, що стосується Європейського Союзу, питання розроблення різних рівень на різні вікові категорії. Поступово відкривається картина і в результаті граючих бачить, що зображено на картині, яка на цей час схована під цифрами. Для тих, хто полюбляє більш рухливі розваги, підготували твістер. Він, як виявилось, теж має європейську історію. Ця гра придумана була в Америці, але після того, як показали її по телебаченню, вона набула великої популярності в Європі. Ця гра розрахована на веселі компанії дітей та батьків. Поки частина гостей акції відвідує майстер-класи та виставки, інша насолоджується концертом місцевих виконавців. Серед них і школярка, яка стала автором пісні про Європу. Україна, вільна нація, в Нігері всі відкрито. Дівчина зізнається, майбутнє України бачить виключно європейським. Європа – це для мене той найкращий такий взірець, до якого Україна повинна йти завжди і боротись за звання бути в Європі. Організатори ж кажуть, їх акція – це не лише спосіб розширити знання кіровоградців про ЄС, а й показати їм, що наші традиції та культура є так само європейськими. Найголовніше – показати наші надбання, тому що все, що ми сьогодні робимо, робимо ми, українці, і робимо це якнайкраще. І нам є чим пишатися, нам є що показати. Тому сьогодні ми говоримо про Європу, але все ж таки показуємо, що Україна дійсно варта того, щоб бути одною з найквітучіших країн Євросоюзу. Бібліостоп читальня планує провести і наступного року. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.